Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Отже, черговий огляд новин у сфері реформування державного управління, а також повсякденної діяльності українського уряду. Важливою подією для цього складу Кабінету міністрів стало колективне отримання бустерної вакцини, адже за рішенням уряду відкрита можливість громадянам України отримувати третю дозу вакцинації для усіх, хто має повну вакцинацію вже впродовж півроку. І на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, члени які мають відповідний термін для отримання третьої дози, публічно а, отримали її у приміщенні Кабінету міністрів. Разом з нами це здійснило керівництво секретаря та Кабінету міністрів, а також всі бажаючі, які на той момент зголосилися. Так само зголошуєтеся і ви, колеги, друзі, підписники, а також всі, хто дивиться цей влог, адже. Новий штам коронавірусної інфекції Омікрон все більше і більше охоплює терени східної Європи. Україна не виключення, збільшується захворюваність. Тому власне отримання третьої бустерної дози, якої є достатньо в українських центрах, де можна отримати щеплення, а також мобільних бригад. Дозволяє нам це зробити на відміну від багатьох країн, які мають з цим проблеми. Окрім того, хочу зазначити, що продовжується повсякденна робота. Як Нацдержслужби, служби, так і е, директората публічної адміністрації секретаріату, які опрацьовують цілу низку документів, як щодо формування плану законодавчих робіт на 2022 рік, ми очікуємо відкриття е, сесійних засідань 25-го. Січня ми очікуємо на ухвалення пропозиції президента щодо внесення змін в закон про адмінпроцедуру. Якщо вдасться це зробити на цьому сійному засіданні, ну і звичайно, що ми продовжуємо напрацьовувати. Документи, які в найближчий час можна буде представити спочатку на засідання уряду в рамках цього плану, а потім і на засідання народних на засідання розгляд народних депутатів у залі Верховної Ради, хочу також зазначити, що паралельно здійснюється ціла низка заходів щодо епідемічної безпеки. Зокрема, власне, я вже згадував про те, що. Ми розширили можливість отримати бустерну дозу. Окрім того, люди старше 40 років отримали можливість витратити в рамках президентської програми Володимира Зеленського є підтримка тисячу гривень на ліки на медичні препарати. Ми працюємо над тим, щоб розширити можливість для осіб від 14 до 18 років на отримання цієї тисячі гривень для молодших наших співгромадян, які зможуть витратити їх на освітні, культуральні та Інші послуги, отже, закликаю вас дотримуватись карантинних обмежень, бережіть себе, всього найкращого.